Теплу та суху погоду цього тижня обіцяють синоптики на Хмельниччині. Дощі візьмуть паузу, а стовпчики термометрів потягнуться вгору. Вночі та вранці є ймовірність туманів. Найближчої ночі з 7 на 8 жовтня буде прохолодно і вітряно. Температурні показники будуть в межах 6-8 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку з поривами до 10 метрів за секунду. Вдень повітря прогріється до плюс 17 градусів, без опадів. У середу 9 жовтня потепліє. Вночі температура повітря буде на рівні 10 градусів тепла. Вдень прогнозують до плюс 19 градусів у Хмельницькому та Кам'янець-Подільському районах, в Шепетівському районі – до 21 градуса тепла. Дощів впродовж доби не прогнозують. У четвер, 10 жовтня, втримається тепла без опадів погода. Вночі стовпчики термометрів покажуть 11 градусів тепла, вранці можливий туман. Вдень повітря прогріється до плюс 22 градусів. Впродовж доби зберігатиметься хмарна погода. Короткочасні опади можливі у п'ятницю 11 жовтня. Дощ розпочнеться ще вночі і впродовж доби накриє всю область. Температурні показники залишаться на рівні 10-12 градусів тепла вночі та до плюс 19 градусів вдень. Вихідні на Хмельниччині минуть без опадів, проте температурні показники почнуть знижуватись. У суботу, 12 жовтня, вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 10 градусів, а вдень не піднімуться вище позначки у плюс 14 градусів. У неділю, 13 жовтня, вдень повітря прогріється до плюс 12 градусів, а вночі термометри опустяться до 7 градусів тепла. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.